привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Люба. Сьогодні я буду готувати домашні бургери. Для цього мені знадобляться булочки, тут у мене їх 6 штучок, фарш, там у мене 330 грам, кусочок сиру, 2 помідорки, 1 цибулинка, візьму гірчицю і соус бургер, і листя салату. Цибульку я буду нарізати півкільцями і обжарю її легенько на сковорідці. Буду підготовлювати булочки. Розрізаю їх навпіл і піджарю їх на сковорідці. Я сформувала 6 таких котлеток за допомогою кришки. Фарш я просто посолила і поперчила. Тепер я буду їх жарити, ці котлетки. Тепер я буду збирати бургери. Ось такі красиві бургери в мене получилися. Нічим не гірше, ніж в якомусь закладі. Смакота! Дякую за перегляд мого відео. Буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.